Привет, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Привет, Масянь. В предыдущей серии я вырезал серединку пола между тумбами. Вон у нас стенка между полом пассажирского салона и подъемом до этого участка. Я уже решил его на данном этапе жизни оставить, как есть. Если что, может еще трохи тут подчистить, то опять преобразовалкой оброблю. Но для того, чтобы начать это все отстраивать, нужно устранить эти вот неприятные дела. Тут вот оно лопнуло, ось по отверстиям для ручняка. Что интересно, есть ось прямо с гайками, а есть ось тоже. Ну, видно, есть ручняк под праве крепление, под левое зазеркалені. Як чому, що оцей от лонжерончик, ні, не лонжерончик, оця от поперечинка, вона лопнута, і десь міліметрів 8 до сантиметра, воно отак от зжато. Я подивився отуди, і побачив, що в нас там проблема, у нас там жде сюрприз. Нужно відкрити оце дно, для того, щоб побачити верх стакана того під пружину. Там, де кріплення для рычага, для верхнього. Зробив три пропила. Один тут, другий тут, третій тут вдоль угла. Тут щось у нас є, якийсь уголочок. Ага, вон через болт проходить якось. О, там трухляка, капець. Отут якась пластина була і різьба, похожа на М8. Не знаю, зачем воно, але ми його не будемо використовувати. Так, тут одрізав, там гравірувалка дорізав, зараз оцей уголок. Уголок треба якось відламати. Знизу осторожно, там он скобка, де держиться тормозний трубопровод. Ситуація гірша, ніж я думав. Я тут думав, що це воно живе, а воно там не живе. Мене теща проробила багато років з одним лікарем. Вона мене коєчому навчила. Якщо щось дуже тверде, довго шатати, воно рано чи пізно одламається. Кстати, може ламатись в місті з металевою гальмівною трубкою. Опа! А от воно і одламалось. Такий там уголок на двох точках. Іди сюди. Отаке от воно з цієї сторони, отаке от воно з цієї сторони. Тут хтось щось кріпив, якісь болти були з нержавійки. Тут оце є уголок. Тут от це от все таке. От. Так, це та металічна трубка. А от ужас, до якого я й долазив. Що ми бачимо? Це загнуто сюди. Приварено, чорті по-якому. А тут от сварки одірвано, на сантиметр пішло туди, і воно вивернулось. Це обірване. Ситуація. Трохи відвлікся від ужаса з підв'язкою. Щось в мене рука сюди потяглася. Десь поцарапався. Бррр. Просто теряю сознание от вигляду крові. А, пір'я, мусорка. Все воно лежить і нікудово не дівається. Не придумав нічого лучшого, ніж випиляти таке саме вікно під водителем. Тут ось теж мертвий участок. Ну, при горі можна було, в принципі, отак от би вирізати, отак от варити. Тут уже ж хардкор. Що можна сказати? Тільки хардкор. Во, розвальний болт паралельно рамі должен стояти. От як воно должно бути. Так, я це зараз одламаю. Опа, єсть, одломано. Треба пиль поганяти. Отак от воно. Отак от воно должно бути. Ось корозія побила, ну тут великі куски страшні.
Ну, а тут я вже показував. Пилі тут лежить страшне. Возможно, воно через це і гніє. Я б ще бачив фотографії, що у людей воно там вигнилає. Оце все тут. Земля лежить, влага. І капець, о. Тут воно давно вже лежить. В якому положенні тут розвальні ті шайби? Хто знає, непонятно. Кудись вони вниз дивляться. Вона туди вниз дивиться. Що в середньому виходить. Ну, виходить в середньому. От взагалі якісь сліди внеземних цивілізацій. Колючка яка-то. Замазіти. Реп'ях. Багато, багато. Ух, камені. Попробував гайку зрушити, пішла. Гайка. Тут ключ. Шестигранник 14-й. Цилінблок одійшов, значить речах трохи так отжимається, коли болт затягується. Дивлюсь на нього, тут от воно приварене, виходить, що і стакан провернуло. Зараз прийдеться розбирати підв'язку, може бути навіть повністю. Ще я зробив інтересний замір. По правій стороні, якщо взяти от плоскость, як іде стойка, я її старався робити рівною, до колеса 13,5 см. А на тій стороні 16. Тобто на 2,5 см це колесо назад здвинути. Видно. Видно, що він провернутий. Ну, видно, що той стакан провернутий. Колесо зняв, положив туди. Хоч книжка пише, що там машину за балку піднімати не можна. Ну, тут для підстраховки, щоб воно мене не вбило, якщо злетить з МКРАТа від підставки. Ой. Знову треба знімати скобу супорта. Я тільки його все перебрав. Та нічого, знімемо. Десь тут треба його підвісити. Далі відкрутимо шарову. Речок зніметься наверх. Попробуємо вийняти болта. Замітив, що стойка стабілізатора назад дивиться. Угол 79,5. Ну, 80 градусів. Так, ця штука, якщо сюди приліпить, не видно. 77,9. 77,9 показує. Скручую болт нижній направляйки, щоб витягнути колодки. Хорошо, воно тільки-тільки поставлене. Отак от воно там було. Запшикав ведешкою, почистив тут усе. Пшикнув ведешки трохи знизу. Отверточкою отак от чук. Ну, болти послабив чуть-чуть. Отверточка чук. Ось уже гуляє речок. Можна його відкручувати. Є люфт вверх-вниз. Примерно, там уже до міліметра. Все, речок гуляє. Речок гуляє, наче не гнутий, наче рівненький. Гайку відкрутив накидним ключом. Тут така от шайба стояла, тарільчата. Ямкою тарілки для резинки. Ось гайка. Вона тут самоконтрящаяся, вона приплескнута з однієї сторони. І, звісно, з наружної. Болт трохи дихає. Речок на болтові ходи. Це хорошо. Попробуємо його якось тепер витягнути. Зараз ми глянемо, як воно тут устроєно. Та вже гуляк-то, да, це німець. Так, шайби вискочили. Болт трошки пішов. Болт дійшов до половини, а потім пальцями не виходить. Він такий якийсь, наче як лужоний. Видно, свіжий болт. Хватаю такими плоскогубцями, вставляю в розпор отвертку, і він виходить. Зняв речаг, болт виліз. Вон сам болт. Тут якийсь странний сайлентблок. Железна втулка. Не пойму, чи воно однією деталлю цієї шайби, чи не однією. Треба буде розібратися. Хто знає, що це за резинки, що це за сайлентблоки, ну це не рідні. Хто в темі, той знає, що знайти сайлентблоки рідного конструктива, які б нормально робили, дуже тяжко. А вуз стирчить із сварки. Це з ума зійти. Ладно. Болт під дві лиски. Дві лиски на ньому. Таке відчуття, що він самоточений. О, різьба. Хоча на шестигранні внутрішній як зроблений. Ну ладно. Отакі от шайби розвальні на дві лиски.
Я бачив фотографії, що бував тут круг, але іска одна. Тепер нам треба відкрутити рульову тягу. Треба ще знайти плашку і поправити цю різьбу. А поправляти то особо тут і нічого. Дуже крепко заржавіло. Різьба М10 шаг 1. Ще ніяк не зроблю вертушок. То такий якийсь трубчатий потрібно зробити. То що звичним... Обичною державкою, ну, тісно, ніяк не дивишся, нічого не зробиш. Спасибо Сергію Осєєву за те, що він мені колись підігнав жменьку таких плашок. От раз в півгода, а вони якраз і треба. Різьбу почистив, ржавчини, звісно, там немірено. А різьба М12, шаг 1,5, ключ 19. Ну-ка. Ага, пішло. Ну так. Да. Різьба суха. Нічого, пішло. Отлично. Оце чудо-механізм. Тепер використовую прищепку для того, щоб освободити той наконечник рульової тяги. Гайку обов'язково відкручуйте, бо потім нічого з неї не зробите. Зараз я це буду придержувати. Тут на 21. Шестигранник. І треба накрити його тряпкою, пуфайкою. То що розлітається в різні сторони. Те туди, те сюди. Волось в мене шарова літала недавно. А, скажуть, спеціально зробив, щоб нічого не показати. Та, ну його, бо воно може в голову відлетіти. На закручуванні. От так от. От для чого нужна куфайка. То, що воно само вилітає потім, як пробка з бутилки. Ось наш наконечник. Ну, що такий живенький. Наче не стукає. От сюди вискочило. От і чудненько. Ось такий от. Інтертуловський апаратець. Класна штука. Піддавив домкратом, він в землю поліз, то нехорошо. Треба, щоб досточка була під низом. Не виходить зрушити стойку. Не відкручується гайка, хоч ти трісне. Будемо гріти. Грів балончиком гайку. Придержував отим газовим ключом попковим. Трещоткою на 17. Гайку відкрутив. Ой, гаряче. Так от шайба тут гніє потроху. Гайка приржавіла. Ну, кольцовий капець. Поміняємо на нову. Донкрат от туди прибрав, вернув опять, підстрахував. Ні, стойка не вийшла. О, резинка випала оттуда. Випала хорошо. М'якенька до сих пор, це жигулівська резинка. Там дві укорочених жигулівських втулки. І воно, в принципі, скільки я прокатався, все живе, все хорошо. Ладно, не хоче витягуватися таке діло. Треба зараз на ту гайку готувати. Зачистити і відкрутити. Головка гайки на 19. Намагаюся гріти гайку. Підставив горілку. На ніч заливав ведешки, але воно не помогло. Біда в тому, що головка на 19, а ударник гайковерт. Він не влазить під оцю от тягу, під діагональну, реактивну. Треба вставляти переходник, а переходник енергію удара краде. Гравірувалка з маленьким отрізним кружком пропиляв на грані лунку. Я думаю, воно должно зараз піти. Бо вже й гріб, що тільки не робив. Ох і мучає ж ця гайка. Отпиляв уже кусок бортика однеї. Зробив гравіром пропили, три штуки. Думав, легше стане. Ні, не йде, хоч ти трісне. А на тій стороні, там он гайка, зараз приблизю, там гайка вже обична, і шайбочка обична, і, по-моєму, діаметр болта більший. Видно, хтось вже питався цю хірабуру відкрутити. Ось аж коли воно пішло, коли від гайки вже почти нічого не осталось. Тобі болт. Да, трошки я його підпортив, але наче ніяк. Саме інтересне, що... Я б не сказав, що тут багато ржавчини. Ржавчина ось отут сиділа.
Це все я гравірував і вигриз. Тепер як книжка пише, підмощаю під ричаг домкрат, досточку. То я вже пробував болташе вилити, він ходить туди-сюди. Піднімаю домкратом, так, щоб з підставки трохи зрушилася. Не сильно. Все, досточка тріщить. Значить, амортизатор ослабився, можна вибити болта. Попробувати, по крайній мірі. Амортизатор подвинувся, вперся сюди. Це, виходить, втулка амортизатора, а це якась конусна втулка. Болт не йде, треба спробувати його проворачувати. Ключ на 22. Вместе з резинкою. Це плохо. Пробую відігріти головешку болта. Що, Масянь, що будемо робити? Будемо пробувати вибивати, вона каже. Пытаюся різати болта. Доступ є тільки знизу. Це значить, іскри на себе. Приходиться відворачуватися. Бережіть глаза, я вас дуже прошу. Тут задача не уничтожити оту конусну гайку, що то втулку. Конусну втулку треба зберегти. Часть головишки я відпиляв. Тепер треба його зашліфувати. Потроху стачую. Вже залишилось небагато того бортика. Розрізна втулка вже крутиться. Все хорошо. О. Ось вона вже йде потроху. Ну, дуже тяжко. Розпирав отверткою, другою піддівав. От вона втулка. Трошки, понятне діло, що я її знехтував, але не сильно. Трухляк всередині імеється. Там теж біда, закисло. Як же ж тебе перепиляти? Це, звісно, вопрос. Колеги мені посоветували, що можна відрізати того болта там сабельною пилою. Сабельної пили в мене нема. У мене є електролобзик і ножовочне полотно старе. Тут зробив такий пропил, щоб оця штука тут не мішалася. Зуби на себе, ну як на лобзикові. Звісно, процес пішов. Ну не так би швидко, як би мені хотілося. За сприяння спонсору каналу було куплено таке от полотно для сабельної пилки. Сабельної пилки в мене немає, в мене є електролобзик. Попробуємо зробити такий гібрид. Ось я пробував вже з ножовочного полотна. В общем, зробити пилочку від сабельної пили для применення на електролобзикові. Переношу на полотно від сабельної пили розміри. Отак от обводю від звичайного полотна для лобзика. І ми його отут ось укоротимо, обріжемо, підгонимо і будемо фіксуватися прямо от там от кріплені. З допомогою болгарки і точилки вдалося перенести форму хвостовика полотна для лобзика. Навіть надпись «Лусь» залишилася ціла. Прямо як ім'я моєї жіночки. Добре. Заряджаємо і будемо пробувати. Пробуємо. От це да. Страшна машина. До речі, була така от прицелка в мене тут. На цьому от апараті. Я її отсюда зняв, щоб вона не заважала полотнові. Приходиться спочатку полотно вставляти, потім заряджати його в електролобзик. Ну, зараз глянемо, що там. Самому цікаво. По-моєму, процес пішов. Відділ КТК при роботі. Чутко все контролює. Процес потроху йде. Хотілося, щоб швидше йшов. Ну, вже як є. То я пиляв з однієї сторони, потім почав пиляти з другої. В перпендикуляр трохи не попав. Як би там подивитися. Ну, щось таке там. Пилки, понятне діло, досталось. Ну, свою місію вона виповнила. Підмастив табуреточку, щоб оце воно хоч трохи держалося. А ось і остатки нашого болтика. Ось, отак от я його перепиляв. Ось тільки осталось недопиляне. З допомогою отвертки молотка я його таки розшатав. І воно одламалось. Тепер треба під низ домкрат підставити. Бо мені треба тепер цю сторону назад вибити.
зняти конусну вставку і відпиляти лишній кінець болта з цієї сторони. Амортизатор почав йорзати, я його зафіксував ручкою молотка. Зараз болгаркою зріжу остатки болта, де більше, потім зашліфую заподліцу. Прийшлося з обох сторон підпилювати. Зараз знайду ще один молоток, оце одіб'ю. Починаю понімати камазістів, які все нігролом мажуть. Ух. Так, тепер це зачищати. Допустимо, зачищене. Примірно заподліцу. Так, молоток хай тут поки побуде. Зараз спробуємо ту гайку відкрутити через верх. Звісно, гайка не йде. Схватив тисками, пробував крутити ключом, не виходить. Ну що, зараз спробую гріти. Якщо нагрєва не йде, болгарка спиляє вдоль збити все діло. Після нагрєва горілкою гайка піддалася. З неї там бульбило. Ну, значить, ведешка там все-таки була. Ще раз пшикнув, вона зробила щолк і почала крутитись. Велике діло, що я там плашкою М10 шагодин пройшов. Тепер воно крутиться. Та й ведешка допомагає. Гайка відкручена. Ось наша гайка. Потім шайба. Странно, що вгнутим горкаком до резинки. Потім резинка. Що це таке? Ще резинка. Потім втулка. Ну, втулка сидить крепко. Хай сидить. Там знизу, мабуть, теж ще якийсь цилінблок должен бути. Це я заматую для того, щоб шток болгаркою іскрами не устосити. Що, попробуємо опустити? Акуратненько. Ахтунг. Надіюсь, буде все добре. Ух ти. Чик, пішов. Пружина розпрямляється. Ух ти, я злякався. З моїми то нервами це капець. Все. Опустилось вроді як. Опустилось. Ну, пружина ще натягнута. Так, да, пружина в натяжку йде. Ну, радісно амортизатор піднявся вверх. Там непонятно, що із цилінблоком проходить. Це, мабуть, я йому зараз зробив кепсько. Ну, книжка не пише відкручувати цилінблок. Хоча ми в дальнішому, мабуть, поліземо його відкручувати. Надо якийсь ломік. Зжати амортизатор і витолкнути пружину. Так. О, зжався. Получилось. Правда, в самому нижньому положенні прийшлося гвоздодер приміняти, щоб трохи приподняти пружину. Ось амортизатор. Ось він такий. Щось тут з резинкою не лади якісь. Щось йому плохо. Йому щось поплохело. Пружина з резинкою, за тим бафером. Пресом нічого не вийшло. Сверло йде дуже туго, надзвичайно. Використовую сало, як без сала. Перетачував сверло кілька разів, поки не попав. Ох, на всю глибину пройшов. Тяжова артилерія, сверло на 13. Ну, там сверло пішло трохи мимо. Ну, це логічно. Вроді зробило хрум. Пішло, зрушити вдалося. Отаке усілля. Це воно хоч трохи пішло. Страшне. Отак от сталося. Тут протерлось, тут таке трохи, мабуть, пів міліметра. О, що значить сверло йшло трохи не по центру. Ну, якщо б не сверло, це просто капець. Це Зенгер на 14,2. Якраз він дуже в тему, он скільки трухляка висипається. Як назло, сверла на 14 не оказалося. Годиться. Чистенько. А там трохи заїзд сверлом. Ну, воно не помішає. Абсолютно. То, що воно знялося, то дуже добре. Ну, по-хорошому, треба підальше підв'язку розібрати, щоб воно менше мені заважало. Щоб оцей стакан вивернути і повернути на своє місце. Котики люблять бусільду. Пользуясь случаєм, теж треба довести до ума підв'язку. Нужно відкрутити отам гайку, щоб тягу сюди витягнути. Відкрутити той цилінблок. Я сподіваюся, що вийде його відкрутити. Щоб речах з тяги в сторону зняти. У мене ті резинки є.
Можна їх поміняти. Пробував гайку тут зрушити тріщоткою, не вийшло. Ударний гайковер дуже поміг. Болт крутиться внутрі санблока, це дуже радує. Зараз буду оту гайку, не цю, а контрящу, з тієї сторони відкручувати. Ловка така на 27, інтересно, поламаємо чи ні? Ні, не йде. Не йде. Отак головка з ударником руйнують гайки. Ну а що ти зробиш? А зараз я буду її гріти. В ті моменти, коли ударний гайковерт не допомагає, все-таки це не панацея. Используємо кусок труби і такий суровий ключ. Гайку вдалося зрушити рожковим ключом. Ключ на 27. А ну-ка, зараз ми... Дуже медленно туга гайка. Так і чередую. То рожковий ключ, то ударник. Іде. Получається, що в цьому ділі ударний гайковерт не сильно допомагає. Через те, що тяга, вона як торсіон робить. І не виходить ударити смачно. О, а таке от воно. Тут от погнивше. Класика жанра. Скільки ж я читав, там то лі 35, то лі 36 должен бути діаметр, ну то не точно. Це от втулка, ось вона розкльоцана, тут ось різьба. Ось ця гайка, яку я мучився і таки викрутив. Кстати, мабуть, прийдеться плашку купувати М18 на півтора, мені колега підказував, мабуть, так. Да. Це от подушка, ця, що з металічною вставкою, вона снаружі була, тобто спереді від бампера. Як видно, вставка почти з'їжена, тут з'їжена, бідося. Це тарілка, стояла отак, гайкою наружу, не перепутати. Скільки гнилля тут, ой. Гнила вона, крепко гнила. Ну нічого, зачистимо, десь що підваримо, буде ходити. Тепер треба, зараз оце все поприбирати, звісно. Сюди підмостити щось, бо сюди на диск буде падати. Таку файчину, мабуть. Потім вибити болт. Вроді би він має піти з полуцилінблока. І потім тяга сюди витягнеться. Відділко така не кипішує, значить все в порядку, все під контролем. Ричок з цилінблоком перекашував, а тому підмостив брусочок. О, болт пішов. Це дуже хорошо. Вибиваю потроху. Забив туди он старого клапана в качестві пробойчика. Мужики, я радий, що хтось намазав цей болт. Інтересно, чим він його намазав. Якась мазута. Людино, я тобі просто дуже вдячний, безмежно. Дай Бог тобі здоров'я, міцного і довголіття неймовірного. Дякую дуже, що ти намазав цей болт. Треба буде собі, як збиратиму підвіску, мазати це все. Так. Це я витяг. Його треба якось акуратно уронити. А як акуратно уронити сьогодні? Важке, важке, що капець. О! Ура! Так, щоб шару не повредити, желательно її зберегти. На чому я становився? А, ну да. Ура! Я його таки витяг. Я його таки витяг. Ура! О! Ось наш рычаг, ось наша тяга, резинка на тяги, втулка з радосного. А, трохи перепилено. Я думав, не перепилено. Трохи є. Совсем чуть-чуть. Це таке зовсім мелоч. А чим воно й опиляло, інтересно? Вроді втулка ціла. А чим пиляло, непонятно. Ну, видно, то ще попередників щось пиляло воно. Ну, так от. Фу, як гарно. Треба заказувати плашку М18 шах півтора, щоб оце все двома доводити, перечистити цю всю різьбу. Ще треба буде викрутити. Отут таки викрутити. Ну, хай то буде потім. Рішив відкрутити стабілізатор. Тут він на одному болту в мене прикручений.
А, як правда, дві було законтригаєно. От крутив з однієї сторони. Так, а може, воно їх, може мені і хватить його. А ну-ка. Оп, оп, оп. Я думаю, хватить. Отак от вийшло розібрати передню підв'язку. Да, роботи тут, звісно, буде багатько. Не думаю, все вийде. Велика подяка спонсорам каналу і просто людям, які пишуть добрі коментарі. Це мене дуже підтримує. І я продовжую. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.